Кілька останніх днів у зоні воєнних дій на сході України виявилися важкими. Як повідомив на брифінгу речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник, за добу по позиціях сил АТО на Донецькому напрямку незаконні збройні формування випустили понад 100 мін різних калібрів. Зафіксовано 48 обстрілів. Найгарячіше було у Луганському, Зайцевому, Авдіївці, Пісках, Опитному і Красногорівці. Тут бойовики активно використовують міномети та бронетехніку, ведуть вогонь снайпери. Є поранені. Майже всіх доправили до Дніпропетровська. Найважчих вже прооперували. За останню добу до лікарні імені Мечникова привезли 5 поранених. За словами медиків, майже всі бійці із мінно-вибуховими травмами. А це означає, що в першу чергу вони постраждали від осколків. Я можу сказати, що за останні кілька місяців, мабуть, наше відділення вперше заповнено раненими повністю практично. Ми вже почали привикати к мирной работе, но, к сожалению. Майже всіх доставили до лікарні з Авдіївки. Поблизу цього населеного пункту нещодавно точилися бої. Михайлове поранення також звідти. Потім з Червоноармійського вертольотом доправили до лікарні імені Мечникова. Були на передовій, на виїзді в Авдіївці. Стався щільний обстріл, вийшов прикритих хлопців, вистрілив з РПГ, повертався з товаришем, він мене прикривав. І отримав вистріл з вога. Поранення біля Авдіївки отримав і Олександр. Там він потрапив під артилерійський вогонь. Разом з ним від уламків постраждали ще 4 бійці з його групи. Артилерійський обстріл почався сильно. Всі пари пройшли з танками. Ну, і прилетіло щось і не вийшло 4 осколка. Медики кажуть, що у всіх поранених стан стабільний та переважно важкий. Усім надали необхідну допомогу. Продовжується інтенсивна терапія. Однак прогнози на одужання дають позитивні.